Відтепер у бібліотеці першого інтернату можна не лише роздруковувати реферати, а й сканувати зображення. Напоміч цьому – новенький принтер з багатьма властивостями. Старий його колега, що знаходився у книгозбірні, кажуть в інтернаті, давно відслужив своє. Незважаючи на те, що зараз мають доступ до інтернету, діти постійно перебувають в бібліотеці, користуються пресою. І тому для того, щоб, наприклад, відсканувати якийсь матеріал, необхідний був принтер, який би знаходився тут в бібліотеці, щоб діти могли з ним скористатися, зробити скан-копії якогось документу чи роздрукувати якийсь матеріал. За бюджетні кошти придбати цю техніку заклад не має можливості. Відтак, на допомогу прийшли спонсори. Зараз є можливість у нас фінансова з'явилася, так як компанія у нас розвивається, і ми вирішили з колективом, було пропозиція оказати допомогу. Окрім сучасного принтера, представники компанії подарували вихованцям спеціалізованого інтернату знаряддя для занять спортом, футбольний м'яч та набір для бадмінтону.